У студії Українського радіо Миколаєв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ця програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про соціальне підприємництво. За підтримки міжнародних донорів, 8 переможців конкурсу міні-проєктів із соціального підприємництва зможуть розвивати свій бізнес. Більше про сам конкурс та про міні-проєкти переможців розкажемо за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні середа, 2 жовтня, і це 952-га доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Курси до медичної підготовки завжди актуальні, тим більше в умовах війни. Саме цей міні-проєкт став одним з 8, які перемогли в конкурсі міні-проєктів із соціального підприємництва. Представила проєкт Тетяна В'язнікова з Миколаєва. Курси до медичної підготовки жінка організувала ще у 2021 році, і за весь час дії курсів навичкам надання домедичної допомоги навчили понад 16 тисяч людей. Ось що розповіла нам Тетяна В'язнікова про свій проєкт. Слухаємо. Розпочала я свій проєкт саме як соціальне підприємництво ще до війни. І навчила велику кількість людей. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, звичайно, що попит на навчання зріс. І саме з громадською організацією «Південь» я пішла в такий великий проєкт навчатися. Нас спочатку навчали, і потім ми подавали свої проєктні заявки. В мене була проєктна заявка саме на масштабування, на розширення, на оновлення матеріально-технічної бази, на закупівлю нового обладнання. Написавши проєкт, подавши його, захистивши перед конкурсною комісією, я його виграла цей конкурс і, відповідно, чекаю на зарахування грантових коштів для того, щоб почати його реалізовувати. Спочатку своєї діяльності ми навчили вже понад 16 тисяч людей. Я дуже горжуся тим, що люди, які навчені, вони, виходячи з курсів, кажуть, що вони здобувають впевненість, тому що навички до медичної допомоги не можна здобути просто теоретично, треба під наглядом тренерів, інструкторів все це відпрацьовувати. Вже були випадки, коли навчені мною люди, вони рятували життя інших людей. А курси бувають різні, як правило, це одноденні курси. Uh-huh. Найбільш популярний курс наразі – це домедична допомога в умовах бойових дій воєнного стану. Він, в залежності від кількості людей в групі, йде від 6 до 8 годин. Кількість людей, яких ми навчаємо в місяць, вона різна. Зараз ми здебільшого працюємо з сформованими групами. Тобто бізнес-організація, вони можуть звернутися і замовити послуги. Самостійно ми групи наразі не збираємо. Ці курси ви надаєте безкоштовно чи вони оплачуються? Це платні курси, це є соціальний бізнес, угу. Але у нас є соціальна складова, в рамках якої ми безоплатно навчаємо людей, які проживають в зоні бойових дій. Наразі це Херсонська область, прибережні населені пункти та місто Херсон. Таких людей ми навчаємо безкоштовно і за можливості ще забезпечуємо їх аптечками для надання домедичної допомоги. Конкурс міні-проєктів і соціального підприємництва проводила громадська організація «Центр навчання освіти дорослих Південь» спільно з Агенцією розвитку Миколаєва. Конкурс відбувся в межах реалізації проєкту «Соціальне підприємництво у Миколаєві». Цей проєкт підтримало агентство США з міжнародного розвитку USAID. З нами на зв'язку менеджерка проєктів громадської організації «Центр навчання освіти дорослих Південь» Анна Нікуліна. Розкажіть детальніше про цей конкурс, як все відбувалось і як відбиралися ці проєкти. Влітку ми провели навчання соціального підприємництва, на яке були відібрані 20 учасників з Миколаєва і сусідніх громад. Після проходження півторамісячного курсу 16 учасників подали свої бізнес-проєкти на конкурс, і цей конкурс відбувся на початку вересня. Метою конкурсу є створення умов для сталого розвитку соціально відповідального бізнесу на території області шляхом фінансування міні-проєктів, які спрямовані на відкриття, розвитку
розвиток чи підтримку соціального підприємництва або соціально відповідального бізнесу. Оцінювали бізнес-плани заявників представники від місцевої влади, від громадськості, бізнесу, а також тренери нашого навчального курсу. Власне, за тиждень до конкурсу представники оцінювального комітету отримали бізнес-плани, бюджети і опис кожного міні-проєкту і мали можливість індивідуально оцінити кожен міні-проєкт за 6 критеріями. Потім відбувся власне конкурс, і на конкурсі учасники вже презентували особисто свої бізнес-ідеї. І в результаті оціночний комітет обрав 5 переможців, якими стали Тетяна В'язнікова з міні-проєктом курсу до медичної допомоги «Семпл», Анжела Захарова з міні-проєктом «Центр корекції розвитку дитини «Ти особливий», Катерина Пісна з міні-проєктом «Станція технічного обслуговування легкових автомобілів «Кардан», Ірина Губанова з міні-проєктом «Колористичний центр «Раї», Марина Фоміних з міні-проєктом «Адаптивний спорт для вразливих категорій населення». Окрім того, за результатами конкурсу наша громадська організація і міжнародні партнери вирішили підтримати ще додатково 3 заявників: Ольгу Бандуру з міні-проєктом «Молекулярна кухня» у сімейному кафе «Фанпростір», Юрія Бишевця з міні-проєктом «Рання та майстерня «Гараж» і Олександра Ковригу з міні-проєктом «Створення майстерні текстильного друку «Каста Явкіна». Тобто загалом було підтримано 8 міні-проєктів із 16. Ми доклали максимум зусиль для того, щоб підготувати кожного заявника до участі в конкурсі міні-проєктів, незалежно від їх попереднього досвіду. Впродовж місяця наші ментори проводили індивідуальні консультації, щоб допомогти заявникам покращити свої бізнес-плани і захищати їх на конкурс. Тому ми з упевненістю можемо заявити, що кожен із учасників отримав шанс на перемогу. Тому членам комітету дійсно було непросто обрати найкращих, власне, які отримують фінансування. Як вже сказала, та переможці конкурсу найближчими днями вже отримають фінансування в розмірі 410 тисяч гривень кожен на реалізацію своїх бізнес-ідей. Чому це важливо взагалі для міста і області? Тому що, власне, завдяки реалізації цього проєкту в Миколаївській, Вознесенській, Галюцинівській і Бастанській громадах з'явиться аж 8 унікальних бізнесів, які містять в собі соціальну складову. Власне, що ми маємо на увазі під соціальною складовою? Тобто більшість з цих проєктів спрямована на допомогу людям, які цього потребують. Наприклад, там в нас є міні-проекти, які допоможуть навчити працевлаштувати ВПО, створити для них робочі місця. Є міні-проекти, які допомагають дітям, міні-проекти, які допомагають власне людям опанувати навички до медичної допомоги, що зараз надзвичайно актуально. Також є міні-проекти, які сприяють розвитку економіки шляхом створення станцій технічного обслуговування, тому що зараз це теж дуже важливо. Є, наприклад, у нас є один проект Катерини Пісної, станція технічного обслуговування «Кардан», які не просто працюють як звичайне СТО, а вони переобладнують автомобілі для людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. І, власне, ці люди зможуть завдяки цьому проєкту отримати доступ до автомобілів та сісти за кермо автомобіля. Також дуже цікавий проєкт Марини Фоміної з Вознесенщини «Адаптивний спорт». Вони також допомагатимуть людям, які мають певні фізичні вади, обмеження і хочуть займатися спортом, завдяки адаптивному спорту покращити своє здоров'я і загальне самопочуття. Ті проєкти, які не стали переможцями, вони можуть повторно брати в якихось конкурсах участь для того, аби все-таки отримати підтримку і фінансування? Так, звісно. Наші ментори допомогли кожному з учасників, на цих учасників розробити бізнес-плани. І оскільки ці бізнес-плани дуже універсальні, то учасники можуть абсолютно впевнено подавати їх на інші проекти, на інші грантові конкурси, яких зараз дуже багато, особливо та багато підтримки соціальному бізнесу. Тому, власне, вони вже мають готові бізнес-плани, готові бюджети. Їм потрібно просто відправити заявку на інший конкурс. Та ми впевнені в тому, що учасники, які не отримали перемогу, вони, власне, їхні бізнеси дуже корисні і потрібні Миколаївській області зараз. Ми впевнені, що вони дійсно можуть отримати перемогу в інших конкурсах. Якщо там не в нашому, на жаль, то в інших точно. Тому що і учасники дуже сильні, вони отримали дійсно ґрунтовні знання. Ментори допомогли їм розробити дуже якісні документи, які точно оцінять інші міжнародні організації і донори. Ну, зважаючи на те, що на початку війни чимало бізнесів були змушені закрити наші підприємці через різні обставини, тому зараз ось відкриття таких нових бізнесів дуже важливо для того, аби підтримати економіку регіону.
Так, звісно, власне, да, на цей націлений проект, тому що переважна частина цих бізнесів, які отримали перемогу, вони вже існують, тобто вони працюють і просто хочуть додати соціальну складову до власне існуючого бізнесу. Проте в нас є і переможці, які ще тільки стають на шлях підприємця і тільки розпочинають свою підприємницьку діяльність, тому для них дуже важливо отримання цього там фінансування саме для того, щоб розпочати. Подальшому вони планують працевлаштувати інших людей, в тому числі до того. Тому дійсно така можливість, яку там ми отримали завдяки міжнародним партнерам, вона ну дійсно допоможе хоч трохи та покращити стан економіки області, тому що ну ми всі знаємо, що зараз ситуація ну з пошуком роботи переважно з більшості людей ну дуже така напружена. Тому ми впевнені, що саме ці бізнеси сприятимуть хоч трохи до покращення економічної ситуації. А те, що вона має соціальну складову, це теж дуже важливо, тому що в нас в області зараз дуже багато ВПО, вразливих категорій населення, які потребують допомоги. Ці бізнеси якраз націлені на те, щоб їм допомогти отримати певні послуги. Проєкт Олександра Ковриги з Баштанської громади не потрапив спочатку до п'ятірки переможців, яких обрав оціночний комітет конкурсу, але став одним з трьох проєктів, які отримали додаткову підтримку від організаторів конкурсу та міжнародних партнерів. Більше про свій проєкт розповість сам Олександр, він долучається телефоном до нашого етеру. Розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт, як народилася така ваша ідея, чому саме цей проєкт подавали на конкурс? Так, ми подали проект створення майстерні текстильного друку на території Явкинського старостату. Загалом, чого виникла така ідея? В нас при культурному центрі є дівчатка, студенти, які займаються творчістю, малюванням. І в них колись також виникла ідея. Вони вирішили розмальовувати на текстилі, на футболках, світшотах, кофтах. Купили спеціальну фарбу для речей і почали на цих речах малювати. Воно стало таки доволі популярним. Ми це не робили як бізнес, це не просто малювали, і ми використовували це як сувенірну продукцію від села. Але так подумали, що ну від руки не все можна намалювати. Було б класно, щоб була якась професійна штука. В даному випадку ми хочемо закупити принтер, який буде вже робити професійні малюнки, професійний друк, а дівчата за необхідності вже будуть щось замальовувати від руки. Яка буде соціальна складова цього бізнесу? Соціальна складова – це те, що перше у нас будуть створені робочі місця на території села, що немало важливо. І ми будемо проводити майстер-класи якраз з цього текстильного друку. Тобто ми так опитали молодь, їм було б цікаво навчитися, як воно працює, і для себе робити якісь такі речі. Тобто гроші підуть на купівлю обладнання для того, щоб так друкувати? Угу, гроші підуть саме на обладнання. Скільки робочих місць плануєте відкрити в громаді? Як мінімум це має бути два, а там вже будемо дивитися відповідно, як все воно буде йти. Якщо воно почне приносити кошти, то можна створювати далі. Можна розширюватись. Так? Якщо буде приносити кошти, да, ми просто точно не можемо сказати, чи буде воно працювати, але сподіваємось. Ну, тобто це треба тепер шукати ринки збуту, так, куди так, продукцію? Попередньо в конкурсі були такі умови, ми їх знаходили, вони в нас є. Як кажуть, в теорії в нас все хорошо, подивимося, як воно буде на практиці. А коли плануєте вже запустити? Тільки дадуть гроші, ми відразу почнемо працювати. Не терпиться розпочати роботу і Марині Фоміних з Вознесенська, яка перемогла в конкурсі з проєктом «Адапт» – адаптивний спорт для вразливих категорій населення. Цей проєкт жінка хотіла реалізувати давно і кілька разів вже намагалася отримати підтримку міжнародних донорів. Незважаючи на перші невдачі, Марина Фоміних не відмовилася від ідеї відкрити простір для підтримки ветеранів війни з ампутаціями. І четверта спроба виявилась успішною. Далі пряма мова Марини Фоміних. Ми знаємо, що зараз збільшується кількість людей з інвалідністю, і при цьому ми хочемо і прагнемо підтримувати свою економіку. І от ці два запити поєдналися в цьому нашому проєкті по створення простору для заняття спортом, в тому числі адаптивним. Це вимога часу і це є необхідність того, що скільки кожен бізнес так чи інакше, але долучається до підтримки населення людей і реагує на ці виклики сьогодення в цей час важкі, які ми проживаємо, будучи тут, в своїй країні, зі своїми людьми. У вас є уже відповідне приміщення для створення такого простору? Так, у нас є приміщення, це у нас тісна співпраця з місцевою владою.
владою, з тренерами, які готові надавати безкоштовні послуги для людей з інвалідністю. Наше приміщення знаходиться на міському стадіоні. Є можливість і для стрільби з луку, і поруч недалеко знаходиться басейн, тобто можливо комбінувати заняття один раз в басейні, один раз на стадіоні. Ці гроші, які ви отримаєте, вони на що будуть потрачені? Основна стаття витрат – це закупівля обладнання і проведення навчання для двох тренерів по роботі з особами з інвалідністю. А далі у нас іде, так як це у нас підприємництво, запуск саме нашого бізнесу – це закупівля спортивного харчування. Оплата буде бухгалтером, адміністративні витрати і адміністратору, який буде знаходитися і координувати всі ці продажі абонементів. Наразі на старт у нас така от ідея, така позиція. Буде певна категорія людей, які будуть безкоштовно отримувати послуги? Звісно, в цьому є вся суть. Ми плануємо десь 50%. Це буде надання послуг тренерами для звичайних людей, а 50% це буде для вразливих категорій населення. Вразливі категорії населення – це у нас сюди входять і люди з інвалідністю, повторюсь, кількість яких значно збільшилася, як серед цивільного населення, так серед військових, також, можливо, когось будуть, хтось після відновлення, наслідок, можливо, якихось тимчасової втрати працездатності. Тобто ці люди будуть безкоштовно отримувати. З тренерами є домовленість попередня, що так як у нас є приміщення, воно безкоштовно від міської ради громада надала, буде знижена орендна плата їм. Замін цього вони безкоштовно тренують наші пільгові категорії. Ми плануємо далі розширити штат співпраці тренерів, тобто не тільки ці два тренера, які ми подаємо на навчання по роботі з особами з інвалідністю, а також іще інші тренери, вже деякі навіть чекають відкриття нашого спортивної зали, щоб перейти туди. Коли плануєте відкрити простір? Мабуть, середина, кінець жовтня. На сьогодні все. Віримо, що проєкти переможців конкурсу обов'язково успішно реалізуються. Дякуємо, що були разом з Українським радіо і будьте наполегливими у здійсненні ваших ідей. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Ще почуємось.